Яку планує провести Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. От хороше отримують подарунки наші колеги з п'ятого каналу у своє професійне свято. Через що? Там була через що? Тому що за словами члена Нацради Максима Напрієнка, регулятор отримав скарги на ефір програми «Рандеву» з Яніною Соколовою 4 листопада. Легендарний вже ефір, скандальний ефір з одіозною колишньою депутаткою, мовознавицею Іриною Фаріон. Це буде приводом для моніторингу. Знаємося, який подарунок отримують наші колеги з п'ятого каналу за результатами цього моніторинга. Прикриють, накладуть обмеження, накладуть штрафи, чи чим це все закінчиться. Будемо слідкувати.